Доброго вечора. На годиннику 20:30 в ефірі ЮА Поділля. Інформаційний випуск. У студії для вас працює ведуча Валерія Ковальчук. А далі коротко про головні події цього дня. Відвезли до реанімації. У Хмельницькій міській дитячій лікарні перебуває дворічний хлопчик, котрий вчора випав з вікна дитячого садочку. Автівки пустили в обхід. На об'їзній дорозі у Старокостянтинові ремонт, яку ділянку автошляху ремонтують наразі. Ідол на березі річки. Славутський скульптор створив двометрову фігуру язичницького бога Світовида. Закрита черепно-мозкова травма та перелом склепіння черепа. Із таким діагнозом у Хмельницькій міській дитячій лікарні перебуває наразі дворічний хлопчик, котрий, за попередньою інформацією, отримав травми при падінні з висоти. Про це розповів дитячий нейрохірург Хмельницької міської дитячої лікарні Ігор Бойко. За словами начальниці відділу комунікації головного управління Нацполіції області Інни Глеги, інцидент стався у одному з дитячих садочків Хмельницького. За попередніми даними, дитина, перебуваючи у своїй групі, вилізла на підвіконня, сперлась на москітну сітку і впала додолу на асфальт з висоти майже 2 метри. Хлопчик отримав важкі травми голови. Подробиці у сюжеті Нелі Шпулак. Дитину учора госпіталізували до Хмельницької міської дитячої лікарні. Наразі хлопчик знаходиться у реанімаційному відділенні. Йому проводяться контрольні дообстеження та уточнення діагнозів, каже дитячий нейрохірург лікарні Ігор Бойко. Найважчим ушкодженням в неї є закрита черепно-мозкова травма, лінійний перелом склепіння черепа і забігового мозку другого ступеня важкості. На сьогоднішній день дитині проводиться консервативна терапія. Стан її середньої важкості між станом середньої важкості і важким. Мама травмованої дитини спілкуватися із журналістами не захотіла. Дворічний хлопчик, який зараз перебуває в лікарні, лише кілька тижнів тому почав відвідувати Хмельницький дитсадок номер 26. Вихователька групи Світлана Косинець, під час роботи якої у групі стався інцидент, коментувати ситуацію на камеру відмовилася. Завідуюча дитячим садочком номер 26 Надія Хоптова пояснює, усе відбулося за лічені хвилини. Додає, вікна у групі мали бути зачинені. Тому як саме випала дитина, вона не знає. Вихователь стояв тим часом в проміжку між дверима групи і між дверима роздягальні, і малючків віддавала батькам. Вона сказала, що вона була завжди в полі зору. Це було доля секунди, вона відвернулася розповісти батькам про адаптацію дівчаток. І це в секунді сталося. Вікна закриваються перед тим, як дитина виходить з спальної кімнати. Вікна відчиняються в груповій кімнаті на час сну для провітрювання. Але коли діти прокидаються і виходять з спальної кімнати, обов'язково вікна закриваються. І вони про це повідомлені, як помічник, так і вихователь. За фактом травмування дитини у поліції відкрили кримінальне провадження, розповідає начальниця сектору комунікації головного управління Нацполіції області Інна Глега. Наразі, за даним фактом, слідчі відкрили кримінальне провадження за частиною 2 статті 137 Кримінального кодексу України. Це неналежне виконання обов'язків щодо охорони життя та здоров'я дітей. Санкція цієї статті передбачає відповідальність у вигляді обмеження волі на срок до 4 років або позбавлення волі на срок до 3 років з позбавленням права обіймати певні посади на аналогічний строк. Вихователька садочку, в групі якої хлопчик випав з вікна, від роботи наразі не відсторонена, каже завідуюча садочком номер 26 Надія Хоптова. Додає, відсторонити її вона зможе лише після рішення суду. Неля Шпулак, Юрій Чорний. Новини на Суспільному. Хмельницький. На Хмельниччині станом на цю годину зафіксовано 173 нових випадків захворювання на COVID-19. Одужало ще 44 особи та маємо 3 летальних випадків. Про це Суспільному розповіла директорка департаменту інформаційної діяльності Інна Михайлова з посиланням на інформацію обласного штабу з ліквідації надзвичайної ситуації. Всього в області від початку пандемії зафіксовано 4511 підтверджених випадків COVID-19. Одужало 2154 особи. Зафіксовано 94 летальних випадків. Закрили проїзд частиною ділянки об'їзної дороги у Старокостянтинові, що є частиною автодороги державного значення Н-03 Житомир-Чернівці. Про це розповіла фахівчиня із зв'язків з громадськістю та пресою служби автомобільних доріг у Хмельницькій області Наталія Колодій. Додає, наразі на об'їзній ремонтують ділянку з 6 по 11 кілометрів. Знімальна група Суспільного бачила, які саме роботи ведуться на цьому відрізку автодороги. Подробиці далі.
На час ремонтних робіт ділянку дороги протяжністю 5 кілометрів закрили для автомобілів. Тепер об'їзд через місто Староконстянтинів. Водій Олег Либа каже, що часто їздить цим маршрутом. Мені зручно об'їжджати через Староконстянтинів, якби різниці по дорозі немає. Геодезист Дмитро Корнійчук розбиває межі дороги. 6 назад, 5 право точка. Працівники роблять розмітку під розширення дороги. Майбутня дорога буде ширша, розбиваємось, 1,5 метри десь буде з кожного краю ширше. Ну, відповідальність, бо треба, щоб все зійшлося з проектними відмітками, ширини, товщини. Нас ж перевіряють, ми не просто так. Є відповідні органи, які контролюють, технадзор. Виконроб Михайло Масіон розповів та показав, які саме роботи ведуться. Ведуться ряд робіт, починаючи з земляних робіт, влаштування корита, потім йде засипка щебня основи, підготовка, йде фрезерування покриття, влаштування бетонного шару М20 основи. На даній ділянці проводиться укладання асфальтобетону з другого шару середнього товщиною 10 см. В подальшому буде ще один шар, останній верхній, товщиною 5 см. Раніше дорога існуюча була 7 метрів, зараз буде 8,5 метра – це основний проїзд, плюс буде поширення на з'їзди. Буде пів метра асфальтованої узбіччя, і 3,75 буде основний проїзд, одна смуга руху. Будуть влаштовані додаткові перехідно-швидкісні смуги на з'їзди, на зупинкові кармани. Завершити ремонт планують до кінця вересня, запевняє виконроб. По срокам ми встигаємо, навіть стараємося чуть перевищувати наші плани. На ремонт цієї ділянки автодороги Н-03 Житомир-Чернівці із державного фонду виділено 163 мільйони гривень. Про це каже фахівець із зв'язків з громадськістю та пресою Служби автомобільних доріг у Хмельницькій області Наталія Колодій. Говорить, підрядник дає гарантію на понад 5 років. Цього року заплановано відремонтувати 60 кілометрів автодороги Н-03 Житомир-Чернівці у межах Хмельницької області, додає Наталія Колодій. Окрім цієї ділянки, на автомобільній дорозі Н-03 ведуться роботи від міста Хмельницького і до межі до Наєвецького району. До 232-го кілометра наразі працюють підрядники. Надалі плануємо йти далі до об'їзної Дунаєвець і після об'їзної до Шатави. І по місту Кам'янець-Подільському теж будемо ремонтувати вулиці, які співпадають із автомобільною дорогою Н-03. Катерина Шевчук, Іван Мовчан. Новини на Суспільному. Хмельницький. Двометрову фігуру язичницького бога світовида створив славутський скульптор Микола Мельничук. Ідола встановили на березі річки Горинь, а навколо розчистили територію. Микола Мельничук розповів Суспільному, разом із однодумцями-волонтерами хочуть закласти на цьому місці тематичний парк. Із скульптором спілкувалася наша кореспондентка. У цьому місті Славути, де річка Горинь робить петлю, на найвищій точці півострова стоїть двометрова фігура язичницького бога світовида. Її створив місцевий скульптор Микола Мельничук. Він розповідає, ідол – вільна і шоста чи сьома за ліком копія збуджанського світовида, знайденого в Тернопільській області, який експонується в Краківському археологічному музеї в Польщі. Скульптор виготовив світовида з армованого бетону та, каже, намагався якомога точніше передати висічені в камені зображення збуджанського ідола. Верхня частина – це верхня, ну, тобто небесне життя. Тут два бога, дві богині от, зображені. Середня частина – це вже наша частина, тобто земного життя. І нижня частина – це вже, як то кажуть, підземний світ. Старався це зробити, щоб було ніби висічено з камня. Дуже ці такі наївні самі елементи, їх дуже насамперед дуже тяжко було виконати. Проще зліпити справжнє обличчя. Від мене абсолютно чистий подарунок, робота безкоштовна була, 1,5 тижні роботи це зайняло. Автор статуї каже, встановлений ідол викликав реакцію хрещених містян у соцмережах. Скульптора та волонтерів звинувачили у поверненні в язичництво та проведенні темних обрядів жертвоприношення на капищі. Микола Мельничук каже, ідол для краси, а не для поклоніння. А те, що містяни вважали капищем, насправді місце для багаття, де туристи могли б смажити шашлик. Копію одну із них зробили, тому що воно теж має право на існування. І задумка просто, що тематична зона відпочинку, тобто туристичний об'єкт. Воно символічно біля річки, на пагорбі, тобто навіть якщо люди йдуть байдаками в сплав, це навіть цікаво зупинитись. Тут є місце для ночлігу. Біля світовида встановили ослони, зробили місце для багаття, навколо викосили чагарники. Місцевий житель Сергій Зобов посадив 20 яблунь та доглядає за деревами. Микола Мельничук хоче, щоб у майбутньому тут був тематичний парк відпочинку. Багато людей було до того всього.
як то кажуть, залучено, і завдяки їм це все є, да, подарунок для містян. Хай відпочивають, ну, хотілося, щоб це все берегли, не сильно загажували. Тут є люди, ми час від часу це все підтримуємо, порядочок тут викошується, виноситься сміття. У цьому місці на березі Горені в днину відпочиває чимало містян, розповідає славочанин Анатолій Казімір, які залишають після себе різний непотріб. Ну, ми бачимо, в якому стані зараз наша природа, в тому числі і от, скажімо, річка Горень. Тому насправді багато по берегах сміття. Люди якось відносяться до цього всього, ну, скажімо, одним днем живуть. Ну, так, мабуть, не можна, тому що через кілька років наші діти вони побачать один великий смітник в Україні. Світлана Поробок, новини на Суспільному, Хмельниччина. 28 рятувальників Хмельниччини отримали сьогодні нагороди до Дня рятівника. Був на нагородженні наш кореспондент Суспільного. Що розповіли рятувальники про свої будні – далі. Начальник 25-го державно-пожежного рятувального поста у Хмельницькому Микола Гайдайчук сьогодні отримав подяку за допомогу захисникам батьківщини. Чоловік каже, за 12 років роботи рятувальником зустрічалися різні випадки порятунку людей. Пригадує останній. З ДТП витягував людину, яка сталася на вулиці Олімпійській. Там було зажито серйозне ДТП, то там вирізали, машину повністю розрізали. Тобто одна ситуація була, коли людина була повністю. 1% життя давали, і він вижив. Через карантинні обмеження свято відзначали у вузькому колі, розповідає заступник начальника Держслужби з надзвичайних ситуацій України у Хмельницькій області Андрій Козак. Нагородили тільки тих, хто отримав найвищі державні нагороди. Це ті, які і в цьому році працювали в зоні операції об'єднаних сил. Це ті, які гасили пожежу в Чорнобильській зоні. В цьому році за неповних 9 місяців в області вже ліквідовано більше 1100 пожеж. 120 людей врятовано від різних надзвичайних ситуацій. Це і на пожежах, і дорожньо-транспортних пригодах, і в тому числі на воді. 1900 боєприпасів часів війни були знищені тільки на території Хмельниччини, це не рахуючи операції об'єднаних сил. Андрій Гуменний, Віктор Кривий, новини на Суспільному, Хмельницький. Мурал пам'яті Кузьми Скрябіну презентували сьогодні в Хмельницькому. Про це розповіла координаторка мистецького напрямку фестивалю «Республіка» у обласному центрі Любов Жмут. Додає, на презентацію зібралися шанувальники творчості музиканта. Подробиці далі. Дитячі історії смішні розкажи, справжнім друзям не забудь подзвони. Так відбулася презентація муралу. Зробили його поруч із обласною філармонією. Шанувальник творчості артиста Вадим Корендевич каже, навчався грі на гітарі завдяки пісням музиканта. Почав грати на гітарі з його пісень. Перша моя пісня «Не сідайся, то твоя земля», яку я вивчив. Це легенда української музики. Координаторка мистецького напрямку фестивалю «Республіка» у Хмельницькому Любов Жмут розповідає, чому обрали таку локацію. У нас сьогодні презентація арт-проекту. Ось тут присвячений Кузьмі Скрябіну. Ми зобразили його саме тут, адже тут у нас є сквер імені Скрябіна. Дівчина додає, що концепція мурала збірна. Хмельницькі діти, дітлахи робили різні малюночки, створювали там портрети Скрябіна. Ось і вже взяли сам на основі ескізів. Назар Бабій, художник хмельницький, створив ось такий малюнок. Координаторка проєкту Любов Жмут розповідає, мистецький напрямок фестивалю «Республіка» планує реалізувати в місті ще один арт-проєкт. Також у нас планується ще один арт-проєкт в місті Хмельницькому. Він буде на освітньому закладі і буде присвячений саме і проблемі інвалідності. Валерія Ковальчук, Дем'ян Цегольник. Новини на Суспільному. Хмельницький. Це була остання інформація цього дня. Більше новин шукайте на нашому офіційному сайті або на сторінках у Facebook. Побачимось!